Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. 19 година, час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Мої вітання. Зберегти зернову угоду. З таким закликом до Росії звернувся генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Він зазначив, що надіслав листа Путіну з новою пропозицією щодо збереження домовленостей. Генсек ООН нагадав, що ця ініціатива гарантує безпечне проходження понад 32 мільйонів тонн збіжжя з українських портів. Тож, рішення Москви припинити угоду вдарить по нужденних у всьому світі. Однак ООН і надалі сприятиме експорту продуктів з України, додав генсек організації. Нагадаю, сьогодні Кремль заявив про припинення Чорноморської зернової угоди. На сході тривають запеклі бої. Ворог намагається штурмувати позиції наших воїнів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це повідомляє Генштаб. Протягом доби сталося майже 30 бойових зіткнень, але всі штурми ворога закінчилися невдало. Водночас сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Авіація сил оборони за добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Ракетники знищили 2 важкі вогнеметні системи залпового вогню «Сонцепьок». Знищили і 22 артилерійські засоби на вогневих позиціях, склад боєприпасів та станцію РЕП російських окупантів. На Бахмутському напрямку тривають запеклі бої. Росіяни завдають авіаційних ударів, гатять з артилерії. Але українські воїни впевнено тримають оборону. Успішно відбили всі ворожі атаки біля Оріхово-Васильівки, Григорівки та Іванівського. У відповідь по ворогу працюють і наші артилеристи. Про бойовий виїзд бійців 80-ї десантно-штурмової бригади матеріал Костянтина Мельникова. У полях Донбасу по-справжньому тихо не буває ніколи. В одній з лісосмуг Бахмутського напрямку бойове чергування несе екіпаж Шурика. Шурик, командир машини був у нас, майор, ще попередньо в батареї, і його батько покійний, ну, Шурик, був цей, типу, він якби в честь. Назвали в честь його батька. Усе це про реактивну систему залпового вогню «Град-1», що була створена ще у 70-х роках минулого століття для оснащення підрозділів морської піхоти. Утім, в умовах повномасштабної війни Шурик допомагає нищити окупантів і українським десантникам. Вона більше приспособлена для схову, легша в транспортуванні. Вона маневреніша. І роботу створює, як то кажуть, виконує так само, як будь-яка інакша машина. Там, де нині стоять ці хлопці, ситуація вкрай напружена. Прилетіти може будь-якої миті. Один час тихо, але потім може бути великий шторм. Отак от. Непередбачувано. Непередбачуваність ситуації повною мірою відчуваємо буквально за лічені хвилини. Що, це дрон якийсь? Так. Да. Наш, не наш? Невідомо. Що, краще заховатись в бліндаж? Так, краще заховатись. Бо сьогодні вже був. Трохи перечекавши, екіпаж отримує ціль. Шурик виїздить на бойову позицію. Головне, не хвилюйся, все виглядає. Наша камера прикріплена до шолома командира машини. Дорогою він підбадьорює побратимів, адже поїздка і справді небезпечна. Усе навколо всіяно вирвами від ворожих прильотів. Ходи, прихід, бувач. Да. Ну, листя до х**. Ходи зліва, вроді. О, готова ямка знизу. Приїхали. Уже на місці бійці швидко приводять машину в бойове положення, наводяться на отримані координати і... 2 снаряди. Так само швидко, як і приїхали, ми разом з артилеристами полишаємо бойову позицію, бо ж ворог може не забаритися із відповіддю. Саша, складай! Складаємо. Відбій вогневої! Допоки екіпаж Шурика на швидкості повертається на місце дислокації, отримуємо інформацію від розвідників. Відпрацювали влучно. У нас є спеціальні підрозділи, які навчені виявляти ворожу артилерію, яка працює. І для того, щоб вона, називаємо це так, не працювала, ми працюємо в зворотній бік, тобто вражаємо ту ціль,
яка в цей момент зараз працює по наших позиціях. Це називається контрбатарейна боротьба. І саме знищення артилерії та іншої дороговартісної важкої техніки противника, яка безперестанку накриває як позиції українських воїнів, так і прифронтові міста, нині одна з головних задач для наших сил оборони. Останні відпрацювання ми полювали на танка. Вдалося? Вдалося. Якщо він не пересувається, то для артилерії не дуже то важка і здобич. Якщо він пересувається, звісно, важче в ньому попасти, але так як у нас йде трошки розліт, то все можливо. Тож поки ми полишаємо позиції, аби зайвий раз не наражати ані себе, ані армійців на небезпеку, артилеристи отримують чергову ціль і їдуть робити ворогові смерть. Нова ціль! Хороший москаль, мертвий москаль. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Ставчук. Факти ICTV. Єдині новини. Судді Тандиро, який насмерть збив нацгвардійця на блокпосту в Києві, продовжили запобіжний захід тримання під вартою до 26 серпня. Таке рішення сьогодні ухвалив Печерський районний суд Києва. У справі провели вже до десятка експертиз, але й досі немає результатів найголовнішої – токсикологічної. Вона покаже рівень алкоголю в крові підозрюваного, коли він збив 22-річного Вадима Бондаренка. Від цієї експертизи залежить справедливе покарання. Попередньо судово-психологічна експертиза підтвердила ознаки сп'яніння Тандиро. Про це ще 10 липня заявили в ДБР. Інша експертиза встановила, авто підозрюваного за декілька секунд до зіткнення рухало зі швидкістю 100 км за годину. Він спробував загальмувати і на момент наїзду вона була 61 км за годину. Також експертиза ДНК підтвердила, що на пляшці віскі, яку знайшли в авто Тандира, є його відбитки. Сьогодні в суді це підтвердив і сам Тандир. Тим часом сам підозрюваний під час засідання суду оборено заявив, що Державне бюро розслідувань порушує його презумпцію невинуватості, розголошуючи деталі слідства. І подав відповідне клопотання. Суд його задовольнив, і тепер ДБР, як орган досудового розслідування, зобов'язане утримуватися від оприлюднення деталей у цьому кримінальному провадженні. На даний момент ми бачимо тактику сторони захисту, коли вони вишукують найменші деталі, за які можна зацепитись, що винні не ми, винна Національна гвардія, винні служби, які розставляють знаки, винні всі, окрім саме підозрюваного. Будемо з газом. Попри руйнівні обстріли енергетичної інфраструктури, українські газовики не лише продовжують видобуток на існуючих свердловинах, а й успішно бурять нові, причому на рекордні глибини. За останні півроку вітчизняне «Укргазвидобування» запустило одразу 14 потужних свердловин, кожна з яких щодня дає більше сотні тисяч кубометрів блакитного палива. При цьому навіть в умовах війни газовики встановлюють рекорди з темпів буріння. Наскільки швидко працюють наші бурові та скільки газу дадуть нові свердловини – дізнавався Олексій Савіцький. 32 тисячі 400 метрів. Стільки за місяць не бурили навіть до повномасштабної війни. Натомість цьогоріч у квітні буровики «Укргазвидобування» встановили новий рекорд місячної проходки. Всього ж за перше півріччя українські газовики пробурили аж 157 тисяч метрів. Таких темпів не було останні 15 років. Група «Нафтогаз» постійно працює над збільшенням українського видобутку газу. В цьому є три ключових чинника. Перше – це професійність команди. Друге – це пришвидшення буріння свердловин. І третє – це використання нових сучасних технологій. Кожна тисяча метрів нових свердловин – це надважливий вклад у енергобезпеку держави. Тож газовики, зокрема на сході країни, викладаються на повну. Попри всі складнощі війни, включно з обстрілами і руйнуваннями виробничих об'єктів. Незважаючи на фактор війни, на зовнішні умови, досягнуто найвищого добового рівня видобутку. І ми продовжуємо підтримувати тенденцію до зростання. Ми збільшили обсяг експлуатаційного буріння на діючих родовищах та нарощуємо ресурсну базу на нових родовищах. Це при тому, що деякі об'єкти на деокупованих територіях були буквально всіяні мінами, розповідають газовики. Щоб продовжити розвивати перспективні родовища, їх довелося ретельно розміновувати. Територія родовища була
щільно повністю замінована в радіусі метра, да, тобто поряд міна була біля міни. Дякуємо нашим захисникам, які проводили розмінування. Результатом важкої праці газовиків за останні півроку стали вже 14 потужних свердловин, кожна з яких щодоби дає країні понад 100 тисяч кубів нового газу на добу. А показники чотирьох із них взагалі сягають ще вищих рекордних значень. Маємо свердловини, які нам дають рекордні дебіти 400-500 тисяч кубів. Ми свердловини такого масштабу не бачили вже кілька років, да? Там 3-4 роки. Паралельно газовики шукають, де буритимуть далі, адже існуючі родовища поступово виснажуються і потрібно розробляти нові. З цією метою на заході країни проводять наймасштабнішу в історії галузі 3D-розвідку. А на сході газовики бурять значно глибше, аніж раніше. Днями успішно завершили найглибшу в історії «Укргазвидобування» розвідувальну свердловину в 6600 метрів. Таким чином «Нафтогаз» наполегливо наближається до поставленої мети. Наша мета – забезпечити українців газом українського видобутку. І я впевнений, що в цьому році це відбудеться вперше в історії України. Олексій Савіцький, Тетяна Досяк та Ігор Тамбієв. Факти СІТІВІ. Єдині новини. До Миколаєва приїхала наймолодша волонтерка з Японії – 10-річна Мірая Шираїші. Дівчинка дізналася про війну в Україні із новин і вирішила, що не може бути осторонь. Вже майже рік вона влаштовує благодійні акції на вулицях Осаки, продає малюнки українських дітей. Малює власні та навіть виготовила логотип з українською символікою на футболках і організувала їхній продаж. За рік маленька волонтерка вже назбирала кілька тисяч доларів для українців і каже, на цьому зупинятися не планує. Я дивилася новини про війну в Україні і вирішила допомагати. Це наймолодша волонтерка з Японії, 10-річна Міраїші Раїші. Вона з мамою спеціально приїхала до України в рамках проєкту «Дитячий погляд на недитячу війну», щоб на власні очі побачити, як живуть українські діти. Я не боялася приїхати в Україну, бо хочу допомогти українським дітям, зустрітися з ними і зовсім не думаю про страх. Мірей розповідає, саме в Миколаєві серед ночі вперше почула сигнал повітряної тривоги та звук прильоту російської ракети. Коли почула вибух, зрозуміла, ось що відчувають українські діти. Я думала, якщо ракета прилетить сюди, то що буде? Я намагалася це уявити. Мірей з делегацією на екскурсію в Миколаївському зоопарку. Від неї ні на крок не відходить перекладачка Ганна. Дівчинка розмовляє лише японською. Вона привітна та усміхнена, цікавиться всім. Мене теж дуже поражають ці всі історії, які ми слухаємо. І мені це трохи трудно навіть переводити, тому що таке розказують, що дитину теж дуже багато одразу все і плакали вчора. Мірей дуже багато спілкується з дітьми, які розповідають їй про багатомісячні обстріли Миколаєва. У зоопарку бачить на власні очі неподалік вольєрів російські ракети. Перша ракета, яка упала на четвертий день війни, рядом з вольєром білих медведів. Ми зробили це в виде такої інсталяції, щоб люди пам'ятали. Пройдуть роки, ця ракета буде стояти і буде нагадувати о тих ужасних событиях, які нам прийшлося пережити. І лише в зоопарку таких ракет 8. Коли стою біля цих снарядів, я розумію, що вони забрали життя людей, то мені стає страшно. На прес-конференції журналіста Мірії розповідає, що сама вона з Осаки. І там, за тисячі кілометрів від України, вирішила збирати кошти для українських дітей, які постраждали від війни. Ось на цих світлинах дівчинка просто на вулиці збирає гроші на протезування Саші Паскаль, юної гімнастки з Одещини, яка через російську ракету втратила ногу. Також я продаю в Японії футболки з логотипом України. Цей логотип я створила сама. І всі ці гроші від продажу також передадуть українським дітям. Також до Японії ще рік тому українські благодійники привозили картини маленьких українців. Саме тоді вони і познайомилися з Міраї. Я збирав малюнки дітей з підвалів, все поштою. Ми їх відправляли до Японії, і вони брали ці малюночки, продавали на вулицях. Із собою Мірії возить український прапор. На ньому вона збирає підписи всіх небайдужих, хто долучається до благодійних акцій, які вона влаштовує. І цей флаг путешествує з нею ще з Японії. Вона почала збір там, коли люди підходили робити свої пожертви. Попереду в Міраї насичена програма. Дівчинка відвідає ще багато міст України. А як повернеться, розповідає, хоче організувати власний фонд, щоб кожен охочий з будь-якого куточка світу міг надіслати кошти на допомогу українським дітям. Луїза Рьоміна, Даніїл Сліш, Факти СІТІВІ. Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимося за 15 хвилин. А далі ефір продовжить Яна Брензе і її гості в розмовній студії. Яно, тобі слово.